Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про ситуацію з харчовими отруєннями на Дніпропетровщині. Сьогодні в наших гостях головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Я вас вітаю. Вітаю вас. Ну що ж, вкотре ми говоримо про харчові отруєння. Це досі лишається актуальним, адже наразі літо. Давайте нагадаємо глядачам, чому саме влітку так багато, власне, виникає харчових отруєнь та гострих кишкових інфекційних хвороб. Дійсно, триває літо, триває літня спека, і саме такі високі температурні показники сприяють розмноженню шкідливих бактерій і їхніх токсинів. І дійсно, влітку щороку і по Україні, і по Дніпропетровській області реєструється підвищення гострих кишкових інфекцій і харчових отруєнь. І вже в поточному році по Дніпропетровській області зареєстровано 6 спалахів гострих кишкових інфекцій, через що постраждало 62 особи, з них 32 дітей. І от серед цих спалахів зареєстровано такі спалахи, як спалах дизентерії, де постраждало 7 дітей, спалах ротавірусної інфекції в домашньому осередку, де постраждало 5 дітей. Спалах, такий великий спалах був спалах сальмонельозу в дорослому колективі, організованому дорослому колективі, де постраждало 29 осіб. Крім того, в місці тимчасового перебування переселенців був спалах норовірусу, де постраждало 9 осіб, з них 8 дітей. І от днями до Держпродспоживслужби надійшли екстрені повідомлення щодо ще 2 спалахів. Один з них зареєстровано в дитячому організованому колективі міста Кривий Ріг, де постраждало 7 дітей. Наразі проводиться епідрозслідування з проведенням лабораторно-інструментальних досліджень для того, аби встановити причини цього спалаху. І ще один спалах у місті Дніпрі, це домашній осередок, де постраждало 5 дітей. Крім того, у поточному році по Дніпропетровській області зареєстровано 4 випадки ботулізму, 3 випадки пов'язані зі вживанням в'яленої риби, річкової риби, саме домашнього виготовлення, і один випадок пов'язаний зі вживанням в їжу консерви домашнього виготовлення, саме м'ясної консерви. Ось така ситуація. Скажіть, будь ласка, власне, яким чином здійснюється розслідування таких випадків? Адже, я так розумію, наразі Держпродспоживслужба саме розслідує оці, зокрема, останні випадки. Так, до Держпродспоживслужби надходять екстрені повідомлення щодо того чи іншого випадку гострої кишкової інфекції. Ну, це, скажімо так, надходить екстрене повідомлення, де вказано попередній діагноз гострої кишкової інфекції. Але встановити причину такої інфекції можливо лише тільки після епідрозслідування і після проведення лабораторно-інструментальних досліджень. Тому після надходження екстреного повідомлення спеціалісти Держпродспоживслужби, якщо це спалах пов'язаний з роботою того чи іншого підприємства, суб'єкта господарювання чи, наприклад, організованого колективу, то спеціалісти Держпродспоживслужби негайно виходять на епідобстеження, тобто проводять епідобстеження і в комплексі з лабораторно-інструментальними дослідженнями. З метою також встановлення причин проводяться такі лабораторно-інструментальні дослідження, як дослідження питної води, харчових продуктів, інших факторів зовнішнього середовища. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які наразі все ж найпоширеніші харчові отруєння? Найпоширеніші гострі кишкові інфекції чи харчові отруєння, які стаються саме влітку, це такі як дизентерія, сальмонельоз, харчові токсикоінфекції, зокрема ботулізм, і такі інфекції вірусної етіології, такі як норовірус, ротавірус, ентеровірус тощо. І
Необхідно тут зазначити, що для всіх цих гострих кишкових інфекцій характерно те, що вони проявляються з ураженням шлунково-кишкового тракту і загальною інтоксикацією організму. Коли збудник потрапляє до шлунково-кишкового тракту, він подразнює його, і таким чином можуть виникати такі симптоми, як нудота, блювота, рідкі випорожнення, часто виникає підвищення температури. Скажіть, будь ласка, чим небезпечні, власне, такі харчові отруєння, так, зокрема, ботулізм, дизентерія, сальмонельоз? Ну, от саме тим, що такі інфекції можуть вражати шлунково-кишковий тракт, і надалі хвороба може набувати хронічного перебігу. Все це залежить і симптоматика, і як буде протікати ця хвороба від збудника і від стану організму людини, тобто від імунної системи, від супутніх хронічних хвороб, зокрема і шлунково-кишкового тракту. І небезпечно ще тим, що інфекції можуть передаватися різними шляхами, як через воду, через їжу, так і контактно-битовим шляхом, і можуть вражати значний контингент, тобто і організовані колективи, і от велику кількість людей. Звісно, що такими більш вразливими є люди похилого віку і діти, ті, що мають, власне, такий слабкий імунітет. Тому інфекційні хвороби, вони чим ще небезпечні, що вони можуть виникати раптово. Але до появи перших симптомів, таких характерних для гострих кишкових інфекцій, може спостерігатися загальна слабкість організму людини, головні болі, тобто таке загальне занедужання до появи перших симптомів. І ще хотілося б детальніше зупинитися на ботулізмі. Особисто мене чомусь найбільше лякає от саме це отруєння. Детальніше про нього, будь ласка, розкажіть. І чим він такий страшний? Чому ботулізм вважається одною з самих, мабуть, найнебезпечніших інфекцій? Тому що це, ну, власне, така харчова токсикоінфекція, яка може протікати дуже тяжко і закінчуватись летально. Тобто це така небезпечна інфекція, яку провокують токсини, які знаходяться переважно, розмножуються, вірніше, переважно в герметично закритих таких продуктах харчування або в продуктах харчування з недотриманням технології приготування страв. Ну і, звісно, все це може призвести до складних наслідків, при всьому, що якщо одні і ті ж люди вживають один і той же самий продукт, можуть захворіти не всі. І водночас, звісно, можна уникнути такого захворювання, дотримуючись елементарної харчової гігієни і простих таких харчових правил щодо умов зберігання, технології приготування і таке інше. І ще раз тут хочу сказати, що найчастіше причиною виникнення ботулізму може бути вживання у їжу недоброякісної продукції, продукції з порушенням технології приготування страв, зокрема, це може бути в'ялена, солена, копчена риба, м'ясо, ковбаси домашнього виготовлення, рідше овочеві консерви, але можуть бути будь-які консервовані продукти, які погано вимиті, чи під час виготовлення яких порушується технологія. Тобто частіше це все ж таки продукція домашнього виготовлення. Тому ще раз хочу нагадати, що аби запобігти виникненню такого захворювання, необхідно все ж таки дотримуватись технології приготування страв, не купувати продукти харчування в місцях несанкціонованої торгівлі, на стихійних ринках, особливо що стосується домашньої консервації. Якщо ви вже готуєте вдома такі консерви, то, звісно, необхідно ретельно дотримуватись технології приготування, термічної обробки, тушкувати, проварювати належним чином. І що таке найчастіше виникає, це необхідно уникати споживання в'яленої, копченої, солоної риби, особливо річкової риби, особливо в літній період, тобто краще утриматися від такого споживання. Краще купувати продукти харчування в стаціонарних торгівельних мережах, де є певне відповідне маркування щодо виробництва цієї продукції, інформація. Також
не споживайте продукти харчування, які щодо добрий якості яких ви от сумніваєтесь. Чи можливо на вигляд вони мають такий сумнів, чи можливо от банка там консерви чи бляшанка мають пошкодження, взуття і таке інше. Тобто краще утриматися від таких продуктів харчування. І якщо ви вже споживаєте консервовану продукцію, то краще піддати її повторній термічній обробці перед споживанням і одразу споживати. І хочу сказати, що чим ще небезпечне таке захворювання, як ботулізм, це те, що він може мати дуже короткий інкубаційний період. Чим важче захворювання протікає, тим коротший інкубаційний період. Тобто це час, коли у вас з'являються перші симптоми після споживання недоброякісного продукту. Але найчастіше перші прояви ботулізму виникають через 12-24 години після споживання недоброякісного продукту. Може бути і через півгодини, і через 2 години. Тобто симптоми, перші симптоми – це порушення зору, тобто з'являється така сітка перед очима, така сухість в роті з'являється, підвищена стомлюваність, загальне недомагання організму, можуть бути запаморочення, короткочасні ознаки ураження травної системи, може бути спостерігатися і нудота, і блювота, і рідкі випорожнення. Крім того, потім уже після цього всього може настати стадія паралізу кишківника, тому от такі ознаки є. І, звісно, можуть вражатися м'язи шиї і кінцівок. Тому тут необхідно спостерігати, але якщо у вас з'явилися будь-які симптоми розладу кишківника чи загальної інтоксикації організму, необхідно одразу звернутися до лікувальної мережі або викликати швидку допомогу, адже втрата цього золотого часу, воно може бути небезпечне для здоров'я, навіть для життя. Для того, аби людина своєчасно отримала відповідну сироватку, так, для в такому випадку. Тому не зволікати, одразу ж звертатися за лікувальною допомогою. Дякуємо вам. А які ще є засоби профілактики щодо, щоб себе вберегти від будь-якого харчового отруєння та або ж кишкової інфекції? Там, зокрема, там менше купатися на водоймах несанкціонованих, чи там елементарно мити руки частіше? Ну, дивіться, правильно ви сказали, що для будь-яких кишкових інфекцій чи харчових отруєнь є загальні такі заходи профілактики. Ну, по-перше, це елементарне дотримання правил особистої гігієни, так? Це миття рук, це після відвідування туалету, перед приготуванням, перед вживанням їжі, це завжди було золотим правилом. Якщо ми говоримо про воду, то, звісно, необхідно споживати воду тільки з централізованих мереж, так, джерел, або купувати фасовану питну воду промислового виготовлення. Коли ви купуєте продукти харчування, необхідно знову ж таки звернути увагу на маркування, на терміни придатності, на умови зберігання і, звісно, купувати знову ж таки в стаціонарних торгівельних мережах. Знову ж таки, перед тим, як ви збираєтесь готувати будь-яку їжу, ще раз дотримуєтесь особистої гігієни і окремо необхідно готувати сиру продукцію, тобто розробляти сиру продукцію і варену продукцію. Дотримуватись технології приготування страв, особливо в літній період, це дуже важливо, тому що якщо це буде недостатня термічна обробка тої чи іншої страви, то там також можуть розмножуватися шкідливі бактерії. І коли ви ретельно приготували страву, протушкували, проварили, звісно, ви бажано споживати її одразу, але якщо є необхідність зберігання швидкопсувних продуктів, то вони повинні зберігатися лише в холодильному обладнанні. Без холодильника максимум швидкопсувний продукт може зберігатися не більше, ніж 2 години. Але знову ж таки, умови і терміни зберігання того чи іншого продукту залежать, якщо це сировина, так, залежить від маркування, яке він на ньому знаходиться. Необхідно захищати продукти харчування від будь-яких забруднень, особливо від комах і шкідників, гризунів і таке інше.
Якщо у вас виникає найменша підозра щодо доброякісності продукції, чи то ту, що ви купили, чи то ту, що ви приготували, звісно, краще не споживати в їжу таку продукцію. Ну, звісно, не готувати з запасом, тому що краще от приготувати, одразу споживати. І ви говорили про відпочинок. Так, в літній період актуально відпочинок біля відкритих водоймищ. Звісно, якщо ви вже десь виїжджаєте на відпочинок, краще з собою взагалі не брати швидкопсувні страви, не використовувати воду з відкритих водоймищ ні для миття рук, ні для пиття, ні для приготування їжі, особливо для миття посуду. Звісно, якщо з вами діти, їм необхідно роз'яснити, що не можна споживати, від чого варто утриматися і взагалі пояснювати постійно правила гігієни. Знову ж таки, що актуально для всіх і для дітей особливо, це те, що не можна споживати дикорослі гриби, чи ягоди, чи іншу продукцію невідомого походження. І на відпочинку необхідно виключити приготування, або не можна брати з собою багатокомпонентні страви, тобто такі страви, які поєднують в собі, наприклад, м'ясо і овочі одночасно, тобто такі салати з майонезами, кондитерські вироби, тобто цього не можна. Тим більше паштети, такі м'ясні вироби, м'ясні домашні ковбаси. Тобто вони, та продукція, яка не має достатньої термічної обробки, яка є швидкопсувною, вони, звісно, при недотриманні температурних показників, умов зберігання, вони швидко зіпсуються і можуть стати причиною інфекційного захворювання. Але також хочу зазначити, крім того, що ви можете отримати інфекційне захворювання через воду, їжу, також при відпочинку біля відкритого водоймища можна заразитися через пісок. Тобто ще так. І, звісно, коли ви вже... Якщо ви вже відвідуєте відкриті водоймища, місця для купання, то після того, як ви приходите додому, обов'язково необхідно прийняти дуже з милом. І ще хочу ще раз зазначити, що цього року через воєнний стан в Дніпропетровській області немає офіційно відкритих пляжів. Тобто, якщо ви відвідуєте відкриті водоймища, це ви берете на себе відповідальність, тому що по всіх раніше офіційних пляжах Дніпропетровської області встановлено наразі таблички, що купання заборонено. Я нагадую, що ми спілкувалися з Маргаритою Малишевою, головною спеціалісткою головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області, власне, про ситуацію з харчовими отруєннями на Дніпропетровщині. Будь ласка, бережіть своє здоров'я, дбайте про безпеку і, як мінімум, мийте частіше руки. Так? Телеканал відкритий. Анна Горбанчук, дякую, що нас дивилися.